Я вам скажу, горівка за Польщі пошалено дорога. Дорога. Дорожче, ніж зараз? Ну, візьміть так, пляшка спирту 10 злотих. 10 злотих то майже центнер пшениці, жита. Пшениця 19 злотих. За Польщі що було погано? Промтовари були дуже дорогі, а от сільськогосподарська продукція була дуже дешева. Тобто неможливо було заробити, якщо так. Неможливо, селяни дуже бідували. Через то селяни бідували, тому що... Може, вам в тому ключі пам'ятається торговиця на місці Збруча? Ні, я пам'ятаю, як ми з татом останній раз везли жито продавати з біжі, бо треба було тату виїжджати туди за Варшаву. То ми в Козову їхали. Ну і вже перед Козовою за пів кілометра стояли люди-торгаші. Мали такі шпіги, щоб взяти пшеницю. Яка пшениця? Ну, візьме там, він мішок проковить, викине там пару зернин на зуб. Ну, скільки хочете. Тату, 20 злотих. Ні, їдемо далі, їдемо далі. Отак торгувалися. Між іншим, от напроти нас, от у долина, де між поліклініка, доли, отаріс, тут будинок побудували, а тут продавали збіжжя. Кури Саме там продавали, буде тут, видно? бо на ринку дозволялося тільки продавати молоко, сметану, там, цибульку чи що там, морку. А кури, поросята, отут Але ви напроти маєте моєї на увазі хати. на доле, саме не на тій площі, що Не на зараз долі, є, а ні, а здолу? торговича для худоби, то була там, де... А що було внизу, де зараз площа Героїв Євромайдану? Перед музеєм? А тут були ці останні. Де коней? Липова вулиця, Шептицького, отам Шептицько далі і туди, то все стайні були. Тут стояв полк твоєго кіноти які, кавалерії. То все були стайні, от відпочинаючи повинні Шептицького, ну трошки були там будинки. Тут, а на Липу, потім то все. І то було стайніше донедавна, після війни тут. Ну, то зробили інакше там вже. Ось.